Агульне національне хвилиною мовчання вшануємо пам'ять тих, хто загинув у виніку збройної агресії Російської Федерації. Українські захисники спільно з білоруськими патріотами розмістили серію банерів, присвячених Дню захисників та захисниць України на українсько-білоруському кордоні. Про це 1 жовтня повідомила Держприкордонслужба. Як ідеться у повідомленні, дані борди знаходяться на лінії кордону з РБ на багатьох напрямках, як нагадування білоруському режиму, який підтримує країну-агресора, про те, що Україна мужньо боронитиме свою територію.